Починаючи з виробництва пива, поступово ми додавали ще виготовлення води. На сьогодні в нас є вода питна, сильногазована, слабогазована, негазована. Потім, завдяки Степану Матвійовичу, який говорив завжди, що обмежуватися тільки одним пивом не варто. Нам необхідно мати дуже великий асортимент продукції, щоб в погані часи ми могли заміняти одну продукцію іншою. Ми почали виготовлення безалкогольних напоїв і основна лінійка теж, яку так само підтримує тільки наш Степан Матвійович. Це виготовлення продукції з натуральної сировини. Коли ми почали свій шлях до виготовлення продукції, основна мета наша була – це якість, забезпечення якісної продукції. Тому що ми побачили, що конкуренція на ринку дуже велика. І для того, щоб ми могли втриматися на ринку, ми повинні виготовляти тільки якісну продукцію. І кожна нарада в нас починалась і закінчувалась однією темою – це збільшення, покращення якості продукції. Багато коштів ми вкладали в те, щоб забезпечити нашу лабораторію обладнанням, яке дозволяє нам максимально контролювати якість продукції. Це обладнання дуже дороге, хочу відмітити, тому що лабораторне обладнання, воно таке обмежених партіями виготовляється, і через що воно дуже дороге. Але ми намагалися забезпечити в першу чергу свою лабораторію, для того, щоб ми могли контролювати всі процеси, як на виробництві, так і всю продукцію, для того, щоб покращувати з кожним роком якість нашої продукції.